У п'ятницю звернення, а в понеділок – виїзд міського голови на проблемну дорогу. Депутатка Калуської районної ради Вікторія Конєвич та депутат Калуської міської ради Іван Мазурик зареєстрували в міськраді колективне звернення щодо проведення ремонту дороги Голень-Кадобна, яка з'єднує дві територіальні громади – Калуську та Брошню-Осадську. Дане звернення підписали жителі як Голеня, так і Кадобної. Ми разом із Іваном Мазуриком, як депутати районної та міської рад, написали, проявили ініціативу, написали звернення колективне із жителями як села Голень, так і села Кадобне про ремонт дороги по вулиці в Голені Степана Бандери і аж до знака села Кадобне. Приємно вражені, що реакція була зразу, і голова зразу приїхав, і миттєво відреагували. Будемо робити все можливе, щоб ця дорога була менш-більш проїзною хоча б. Хотіли би звернути увагу дороги Прикарпаття, що люди, які живуть в Голені та в Кадобні, їм важко добиратися, і тому просив би посприяти, просив би допомоги, щоб ці дороги відремонтували. Критичний стан дороги оперативно оглянув міський голова Калуської територіальної громади Андрій Найда і запевнив, що дана дорога включена в перелік пріоритетних. Тому вже в Івано-Франківську з директором державного підприємства «Дороги Прикарпаття» Андрієм Сазоновим вестиме мову про якнайшвидший ремонт. До нас поступило колективне звернення мешканців села Голень і села Кадобна на рахунок ремонту цієї їхньої дороги, що сполучається два села. Ця дорога якби не належить до комунальної власності, вона відноситься до ДП «Автодороги Прикарпаття». Ну, але все рівно, як міський голова, я все рівно не можу не реагувати на дане звернення, тут я повинен побачити, що це дорога, як в кому на стані критичному. Ми вже писали відповідні листи на «Автодороги Прикарпаття», то, щоб цю дорогу включили в перелік ремонтів. На жаль, цього року вона була не включена. Сьогодні я ще раз хочу її об'їхати і вже запланована на зустріч з керівником дороги Прикарпаття сьогодні в Франківську. І будемо вирішувати, ну не знаю, чи цей рік вони встигнуть щось доключити, але будемо все ж таки наполягати, щоб однозначно наступний рік цю дорогу була включена в перелік ремонтних робіт.